22-річний Володимир з Полтави. Він закінчив Академію сухопутних військ і згодом став на захист України. Воював на Запорізькому напрямку, де в червні цього року отримав складну травму, яка прикувала його до крісла колісного. Повертаючись з чергування, почався обстріл. Ну, а далі сталося те, що навіть не можна було додумати. Повертався я і виходить, з лісосмуги вибігла тварина. Вже була більш-менш тепла пора року, там різні типи транспорту використовують. Їхав я в цей час на мотоциклі. І ця тварина, вона чи злякалась, навіть не знаю, чи що трапилось, вибігла на мене, і в ході чого виходить зіткнення сталося, і через неї я, власне, і полетів. Не встиг вчасно повернутися з чергування. Тоді у Володимира були зламані 11 ребер. Він отримав важку черепно-мозкову травму, а найгірше – перелом хребта. Рятували хлопця у лікарнях Запоріжжя, Дніпра, Києва, а сьогодні він проходить лікування у Львові, у центрі «Незламні». Лікування моє спочатку почалося з того, щоб я просто хоча б навчився сидіти, бо я більше 2 місяців часу провів в ліжку. І через те, що я не відчуваю нічого нижче грудної клітки, то мені і сидіти, власне, було на початках важко, я навіть не міг втримати балансу. З допомогою фізичних терапевтів, ерготерапевтів та психологів хлопець відновив свою фізичну силу та вже може впоратись з буденними справами без сторонньої допомоги. Пацієнтів з такими травмами, як у Володі, під час війни збільшилось в рази. Однак напрямок лікування та реабілітації таких пацієнтів і досі не сформований. А інфраструктури та спеціалістів критично бракує. Тож, аби допомогти людям з травмами спинного мозку, створити умови та вдосконалити надання допомоги, у першому медоб'єднанні створюють спеціалізоване відділення. А для підготовки фахівців з'їхалися провідні експерти з різних країн на першу національну конференцію з ураження спинного мозку. Ця конференція в першу чергу передбачає поділ знаннями, це є поширення нової інформації, це є практичні воркшопи, тобто як теоретичні, так і учасники конференції отримають практичні навички роботи з пацієнтами із ураженням спинного мозку. І так само, звичайно, це є комунікація, коли ми маємо тут фахівців зі всіх куточків України, вони можуть обмінюватися інформацією між собою, здобудуть нові знання і так само отримують контакти іноземних фахівців, які готові підтримувати нас на постійній основі в реабілітації таких пацієнтів. Зазначимо, що протягом 2 тижнів іноземні фахівці працювали з командою першого медоб'єднання для вдосконалення надання реабілітаційних послуг пацієнтам, які отримали травму спинного мозку. Тож надалі у лікарні працюватимуть над цим напрямком і вже готують нове унікальне відділення на 20 ліжок. Ірина Цвігун, Семен Пулик, «Правда тут», Львів.